Півсотні творчих робіт до уваги шанувальників мистецтва представила викладач дитячої художньої школи Ганна Петранюк. Каже, що надихається від дітей та колег. Працюю з дітьми, діти малюють, і я малюю. За такий період від 2005 року якесь було бажання малювати дуже, і ці картини створені за цей час. Я продовжую вчитися і від дітей, і від співпрацівників, тому що кожна людина творча, вона має в собі талант. Якщо їй Бог дав, то вона не один талант має. Художниця говорить, що роботи дуже різноманітні і приносять радість. Вони є різні. Тут представлений і батик, який я експериментувала, присутні її роботи, і олійними фарбами, є етюди із пленеру, ми з дітьми малюємо, також є деякі роботи, дуже старенькі, акварельні. Таке бажання, воно було десь всередині, і воно проявилося, воно ніде не ділося. Потім я розумію ситуацію, коли людина хоче і їй це дозволити, то вона несе якусь радість. Аврора, учениця Ганни Петранюк, каже, що коли виросте, теж хоче навчитися так малювати. Мені в цій картині найбільше сподобалася ваза і взагалі ідея сподобалась, і квіти дуже гарні, як на мене. Я б хотіла в майбутньому теж так малювати. Багато квітів, весняних пейзажів та писанки на картинах Ганни Петранюк експонуватимуться у виставковій залі Івано-Франківської дитячої художньої школи № 3 до Великодня. Олександр Букатюк, Ігор Струк, ТРК «Карпати».